Один мільйон за один місяць донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі. Вітаю вас, дорогі герої та героїні. З вами Роман Мельниченко на хвилях радіо NV і у нас поради психотерапевта. Сьогодні ми з вами поговоримо про емоційне вигорання у батьків. Батьки це тема, знаєте, який... Ну, скажімо так, знаєте, уділяється напевно менше часу, ніж там якимось іншим темам, тому що ми приділяємо час і на те, що відбувається з нашими дітьми, що відбувається. Ну загалом, хочу сьогодні просто присвятити, тому що це тема річ, яка десь обговорюється. Ось, і сьогодні про це, але буде цікаво всім, тому що ми з вами будемо говорити і про. В тому числі і стрес, там тривогу, емоційне вигорання, от, але в контексті батьківства. Ось о, зараз ще розпочався новий навчальний рік, тобто стресу батькам. <хи> знаєте, є такі якби меми, коли от нарешті ми дітей виперли до школи і стає легше, якби діти в школі, а в нас є час якби трішки на себе, і це дійсно правда. От, але лише частково, тому що коли діти йдуть в школу, особливо якщо це діти початкових класів, коли дитина йде перший раз в перший клас, але навіть якщо дитина ціле літо маленька пробула дома, а потім іде в другий клас чи в третій, вона вже майже все забула і потрібно починати майже спочатку. Ось інші діти, там, тінейджери постарше. Ну, коротше, це стрес, тому що нам потрібно допомагати нашим дітям вчитися, контролювати, як вони вчаться, дивитися за їхніми оцінками, допомагати з якимись домашніми завданнями. Ось, звичайно, що хтось цьому більше часу приділяє, хтось менше, хтось допомагає з домашкою, хтось не допомагає, хтось наймає інших вчителів. Ось, але проблеми з навчанням і стресом від навчання є саме по собі. Але ще повітряні тривоги, навчання перериваються, діти сидять в підвалах, не навчаються, потім навчаються онлайн, потім нема світла, потім є світло, потім нема тепла, потім є тепло. І, відповідно, війна накладає на той стрес, який завжди у батьків від навчання є, ще й цей додатковий стрес. Да? Ось повітряні тривоги. Відсутність електрики, навчання в онлайні, яке менш ефективне, і дитину важко ну, скажімо, промотивувати, вчитися. Ну тобто, це все лягає ще на плечі батьків. Що вже казати про інші тривоги, які є у батьків, невизначеність, страх за дітей, що з ними може щось трапитись, вони можуть постраждати, загинути або бути пораненими. От і Ну, коротше, ми знаємо, це все вже навалюється на батьків. Тому хочу сьогодні поговорити про емоційне вигорання батьків і про те, що ми можемо з цим робити. Ось, давайте спочатку підемо, як ми з вами робимо зазвичай це з анамнезу. да. Ось, Я ще трошки проговорю, звідки у нас наростають проблеми у батьків, щоб ми могли. Усвідомити, тому що іноді, ми знаєте, як потрапляємо як білка в колесі, і ми навіть можемо не відслідковувати, що ті обставини, які навколо нас відбуваються, що вони підвищують наш стрес. І тому психічний стан батьків дуже важливий, ось і ось той хронічний стрес, який війна породжує, да, він впливає в тому числі на батьків, але у батьків, ну тобто, на всі усіх українців сьогодні є. Цей хронічний стрес, хронічна втома. Ось. Але е, якщо, наприклад, людина без дітей, або коли вже діти дорослі, людина може якось все одно прийти відпочити чи щось таке, то з дітьми ти не можеш прийти відпочити. В тебе постійно додаткове навантаження у вигляді дітей. І чим менша дитина, тим більше навантаження. Але, в принципі, коли діти стають тінейджерами і починаються проблеми там в спілкуванні чи ще чимось, то це теж дуже сильний е, стрес. А до цього додається стрес, там страх, втрати і тому подібне. Ось ще хочу такий проговорити момент, який неочевидний для багатьох батьків. Це те, що іноді батькам потрібно платити за високу ціну батьківства. Ось, і часто батьки, ну скажемо, не усвідомлюють те, що вони цю ціну платять. І головне, що таке ціна? Так? Це ті зусилля, які ми вкладаємо. І що таке хороша ціна, якщо так от просто ринковою мовою проговорити? Да? Хороша ціна це коли ми заплатили і відчуваємо, що це вигідно. Тобто ми приходимо, купуємо бухінець хліба, ну, наприклад, там за не знаю, якийсь там хліб, ну, наприклад, там 100 гривень, якийсь там класний модний хліб. Ось ми його купуємо і ми довольні. Ми не вважаємо, що ми переплатили. Тобто хороша ціна, але коли... Ми за той же самий бухінець мали б заплатити 200 гривень, то ми б сказали, ну, це непомірно висока ціна. І от сьогодні багато батьків платять за високу ціну батьківства. Ціна батьківства завжди висока. Да? Недоспані ночі, нерви, переживання за свою дитину, навіть без війни, за майбутнє дитини і тощо. А тим більше, коли війна, тобто цього стресу ще забагато більше. І багато батьків поставлені в такі умови, що. Настільки висока сьогодні зросла ціна для батьків, що деякі батьки починають втрачати себе. І не тому, що вони хочуть це робити, і не тому, що вони там хочуть самопожертву якусь вчинити, тому що війна примушує їх платити за високу ціну. Ну, давайте от розберемося з цим моментом, наприклад, там. Перша потреба батьків це захист дітей, да? тобто у них вони не лише за себе переживають, не лише за свого партнера переживають, не лише за своїх батьків переживають, там братів чи сестер, чи друзів, чи ще чогось, а переживають за дітей. Страх за дітей один із найстрашніших страхів. Любий із батьків це знає, люба із матерів це знає. Батьків мається на увазі батьки, батько і мати. Да? Ось, тобто, це дуже сильний стрес. Наприклад, мені постійно приводилося працювати і до повномасштабного вторгнення. Ось коли, ну, наприклад, мама з дітьми знаходиться вдома, батько працює, і жінка з дітьми, ну, при там дві дитини, 24 на 7, Часто цей труд недооцінюється, тому що. І самі жінки навіть буває його недооцінюють, звідки у них росте високий стрес, тому що навіть не в умовах війни один із сильних джерел тривоги матері, яка знаходиться з дітьми 24 на 7, Це те, що з дітьми щось трапиться. Що вони з'їдять не те, зроблять не те, впадуть коротше, щось з ними трапиться. Батько, який у себе на роботі, у нього нема ризику, що його дитина там помре, або хтось із колег. Ну всі колеги дорослі. Якщо з ними щось і трапити, то це їхня вина. Але якщо з дитиною щось трапляється, це вина на нас. Ось, хоча не завжди вина на нас, іноді є обставини непереборної сили, там хвороби, ще щось. Ось, але все одно любі батьки, навіть якщо дитина е, захворіла якимсь тяжким захворюванням, знаходиться в лікарні, батьки все одно відчувають свою вину, що вони якимось чином не захистили, що вони могли б щось зробити, ось, хоча зробити вони в даному конкретному випадку не могли. І тому. Сьогодні, під час війни для дуже багатьох батьків, це стала за висока ціна. Вони занадто тривожаться, занадто бояться за своїх дітей. Далі деякі мами з дітьми виїхали, знаходяться там без батька, без своїх батьків, без якоїсь підтримки, їм нема кому допомагати. Ось або навіть всередині України є тимчасово переміщені особи, які втратили своє середовище, і є, що хтось із батьків на війні. Ну, Більша частина це все таки чоловіки. Ось якщо є малі діти, то жінка залишається з дітьми в ну в більшості в більші випадків. І тепер уже вона не може розділити свої обов'язки по догляду за дитиною з батьком і за ризик життя. Дітей з батьком вона не може більше цього розділити, от. А тут ще може бути, якщо це тимчасово переміщена всередині країни або за межами, і ще страшно, бо інше середовище. Ось, і відповідно, перша наша потреба вона захистити дітей. І, наприклад, мама виїжджає там з Харкова і оселяється. Ну, наприклад, десь там в Ірпіні або в Західну Україну їде, або виїжджає за межі країни. І, відповідно, перша потреба, оцей інстинкт захистити дітей, вона ну, може бути непереборною. Ось, і відповідно, або якщо батьки не можуть виїхати, але іноді ці обстріли бувають, так все одно це дуже великий стрес. І відповідно, коли вже, наприклад, потреба в захисті дітей зменшується, тобто більш безпечний регіон або інша країна. Але повертаються всі ті потреби, які е, мали бути. Ну, наприклад, ходити на свою роботу, зустрічатися своїми друзями. Тобто, перша потреба захист дітей задоволена, і повертаються інші потреби людини, які в неї є, е, просто щоб залишатися самим собою, спілкуватися своїми друзями, своїми рідними, своїм партнером, е, ходити на свою улюблену роботу, ходити в свої улюблені магазини, там кафе. І е, часто матері це втрачають із за переселення всередині України або за межі України, і е, коли в них ці потреби повертаються, вони не можуть бути задоволеними. І тепер виходить таке, що це така самопожертва ради дітей, і ціна знову стає за високою. Ось, е, і зусилля, які потрібно доглядати за дітьми, помножуються, навіть якщо батьки у відносно в безпечному регіоні чи в безпечному середній Україні, тому що все одно є невизначеність і проблеми з навчаннями, і так далі. От і що тут робити, ми теж трошки пізніше з вами поговоримо. Далі у багатьох людей, я постійно, наприклад, буквально недавно спілкувався з однією своєю клієнткою, у людей далі залишаються такі установки життєві, цінності життєві, які ніяк не можуть корелюватися з війною. Да? Тобто невірні ціннісні установки, невірні звички, які з'явилися. Ну скажімо, в більш легкі часи, ось тобто, знаєте, часто навіть і серед психологів є таке, да, що треба жити ради себе, думати лише про себе. Турбуватися лише про себе. От, і все це взагалі не має ніякого зв'язку із реальністю. Оце такий крайній індивідуалізм, який абсолютно ніяк не може існувати. І це просто така установка на крайній індивідуалізм, реалізація якого можливо, знаєте, в суспільстві достатку, коли йде економічне зростання, коли працюють гарно соціальні інститути. І тоді ти ніби створюєш таку ілюзію безпеки. Але ми. Люди, ми виживаємо за рахунок інших людей, і навіть коли ми вважаємо, що ми такі модні і тільки всеради себе живемо, і двожни такі на чілі, на ізі і насолоджуватися життям, все одно це ми робимо за рахунок інших людей, тому що інші люди нам створили місця відпочинку, лікарні, ліки, там не знаю будинки, в яких ми живемо, транспорт на якому ми їздимо. Це все створено іншими людьми. І тому така крайня егоїстична установка лише орієнтуватися на себе, вона абсолютно неправильна. І буває, приходять люди, в яких є така невірна ціннісна установка, що а треба ж ради себе, і скажімо, є первинні страждання від того, що невизначеність, від того, що війна, від того, що потрібно більше працювати за доглядом за дітей. А ще ці первинні страждання примножуються і перетворюються у вторинні страждання самонакручуванням, самонавійнюванням, катастрофічним мисленням і невірними ціннісними установками, де а чому це я повинен там ради дітей це робити? А чому це я повинен це ради партнера терпіти? А чому це я повинен ради там когось щось там донатити чи напружуватись? Я живу своє унікальне там життя лише для себе. І так далі, і тут а в чому тут обман? Тому що для того, щоб користуватися якимись благами, це користуватись благами інших людей, а значить, ми пов'язані з іншими людьми, а значить, ми повинні посилювати, ну, скажімо, те, що інші люди для нас зробили, і щось теж робити, щоб підтримувати цей порядок. І відповідно, коли ми зіштовхуємося з війною, ми бачимо, що ми самі не можемо справитись під час війни, тому що війна це війна, і вона потребує колективних зусиль для захисту і для перемоги. От і для... соціальних інститутів працюють гірше, економічна машина працює гірше. Там, і, ну, Скажімо, якісь там, те, що раніше працювало добре, працює гірше. Да? Проблеми з електрикою. Важко там зберігати бізнес, зберігати своє робоче місце. І тут потрібно гуртуватися і об'єднуватися, і для цього потрібно випрацьовувати в собі правильну установки. Що а люди, коли в них довго тривалий стрес, вони навпаки починають іноді тріщати по швам стосунки, і вони починають розходитися. А для того, щоб гуртуватися, це повинна бути правильна установка на гуртування да, на те, що ми виживаємо разом. Що ми не просто тільки виживаємо разом, але ми й достаток створюємо разом. Не один по собі українець створює достаток інших українців. Ми разом це створюємо. Ми разом створюємо перемогу. Ми разом створюємо достаток. Ми разом створюємо свої міста. Наприклад, перед війною да, Ірпінь Буча вони стали містами, взірцями для всієї України, і це спільні зусилля громад, людей, влади для того, щоб ці міста були кращими же це і переноситься до всього нашого суспільства, до всієї нашої України. Але коли такі ціннісні установки встановлюються, що я сам по собі, а ви самі по собі, і взагалі треба без напряга і тільки Чілі, тільки їзі, світ рожевих тампонів і тому подібне, то звичайно, що е, такі ціннісні установки приводять до того, що в якийсь момент людина дійсно почувається одинокою, е, покинутою, е, самотньою. Беззахисною, зневіреною, без надії. Ось тому, що ти не відчуваєш ком'юніті, ти не відчуваєш зв'язок з іншими людьми. Тому потрібно в собі розвивати правильні установки, що так важливо не втрачати себе. Зараз не про те, мова що потрібно розчинитися в колективі. Це про баланс, це про баланс приватного і колективного. І зусиль, які я як батько, я як мати роблю ради моїх дітей в цих обставинах непереборної сили, і те, що я роблю для громади, там для міста, і я маю віддавати частину свого ресурсу, свого життя, свого свого часу і своїх фінансів для того, щоб робити спільну справу. Ось. І коли такі е, правильні установки, е, ну у людини ціннісні установки починають працювати, і людина стає більш щасливішою, тому що є чіткі наукові е, досліди, які показують, що якщо в нас є ком'юніті, якщо в нас є громада, якщо ми є частиною чогось більшого ніж ми, то у нас е, хороше психологічне здоров'я, краще фізичне здоров'я, і ми довше живемо. Ми колективний вид, ми не індивідуалістичний вид, от, але ми. І не, не, не як мурахи, і не як бджоли. Ми унікальні особистості. Ось, і відповідно нам потрібно дбати і про свою особистість, щоб розкривати свій потенціал тим способом, який потрібен мені, але потрібен і колективу, така співналаштованість. Да? Ось тому є дві крайності: крайній індивідуалізм. І є крайній колективізм. Да? Крайні коли ми можемо привести якісь там приклади, типу, там, можливо, в Китаї, де людина розчиняється і стає якоюсь мурашкою, букашкою перед там, обличчям тієї партії, наприклад. Це вже інша крайність. І ми, українці, ми істинні європейці. Ми цінуємо особистість, ось, і ми цінуємо громади. І от нам потрібно згадувати своє коріння і балансувати, не кидаючись в крайнощі. Ось, тому що любі неправильні наші установки примножують і без того ті випробування, ті страждання, які в нас є в життя, збільшуючи їх. Ось. І тому потрібно працювати над своєю філософією, над своїми ціннісними установками, от, які будуть допомагати нам розвивати правильний характер, як правильно діяти в цих обставинах непереборної сили, в яких ми з вами живемо. І нам потрібно пам'ятати, що якщо ми, як батьки, через всі ті причини, які я вже назвав, емоційно вигораємо, знаходимося в такому довготривалому стресі, то це за принципом перекидання вогнища з одного сірника на інший. Знаєте, як, як переходить тепло від гарячого до холодного, тобто наш цей стрес передається дітям, наша депресивний... Апатичний, зневірений е, стан е, передається нашим дітям. Наше емоційне загорання в, випалює вогнем і наших дітей. Тому що діти це як такі, знаєте, Барометри нашого емоційного стану діти, вони можуть легко маніпулювати батьками на інстинктивному рівні, тому що вони щитують наші емоції. Ось навіть які їм не потрібно усвідомлювати. Але діти знають, коли підійти щось попросити. А коли не треба нічого просити, коли вони хочуть вивести нас з себе, вони все це знають, як зробити. Ось і роблять це інстинктивно, і тому вони відчувають, який середній градус по лікарні. От і коли батьки в емоційному вигоранні, діти теж починають вигорати, діти теж попадають в довготривалий стрес, вони теж починають обмежувати своє спілкування з батьками, вони теж починають більше сердитись, злитися. У них падає навчання. Ну коротше, це як можна уявити, да, як такі чорна воронка. Внизу якої батьки, і в неї затягуються діти. Ось, і дитині доволі важко, так як, ну скажімо, вже дорослі діти вони можуть не впасти в чорну воронку своїх батьків, бо вони вже розвили своє его, своє я, і вони можуть тримати кордони. Але більшість дітей ці кордони тримати не можуть, і тому нам, батькам, в Тому числі потрібно думати про свій психоемоційний стан, про свій моральний стан, якщо ми хочемо допомагати нашим дітям, щоб вони відчували себе в безпеці. Емоційно, да? коли е, батьки емоційно себе добре почувають, і діти себе краще почувають, і в них краще буде навчання, краще буде дружба, і в тому числі е, спілкування з батьками. І тому ця сімейна динаміка, яка, е, як чорна воронка, може затягувати сім'ю, її потрібно старатись не допускати. І, на жаль, це ще та ціна, е, яка збільшується, яку ми батьки маємо платити, турбуючись про своє психологічне здоров'я, про своє фізичне здоров'я. Оцей здоровий егоїзм, саме здоровий, да, коли ми маємо думати про те, що ми маємо відновлюватись якимсь способом. Ось, і е, про способи, вже, скажімо, е... Зцілення будемо говорити в другій половині нашої передачі. Зараз я ще почну, скільки встигну до да, у нас два блоки, як завжди, у нас ще залишилось пара хвилин, і я трішки поговорю про те, як ми можемо розпізнавати симптоми вигорання. Ось я думаю, що вже ми, як батьки, маємо розуміти про те, наскільки важливо бути в ресурсі, да, не вигоріти, що це також дуже сильно впливає і на здоров'я наших дітей. Ось тому. Ми маємо любу справу, яку ми розпочинаємо. Ми маємо розпочинати з того, щоб, по-перше, усвідомити проблематику, що ми з вами щойно проробили. Далі, ми маємо зробити діагностику. Після діагностики ми маємо зробити або профілактику, тобто почати змінювати своє життя так. Щоб нам вибратися з емоційного вигорання, з передумов, які ведуть до емоційного вигорання. А якщо ми вже продіагностували, ми дивимося, що схоже у нас вже емоційне вигорання першої стадії, другої чи там третьої, Третє, це вже можна сказати, що це вже захми захворіли на депресію. І там потрібно вже серйозно лікуватися, але ми вже можемо звернутися за допомогою, тобто профілактика вже може не допомогти. Нам потрібне лікування, і відповідно, цей шлях, який ми з вами сьогодні пророблюємо, це як така практична передача, да, після якої ви можете прийняти практичні кроки для того, щоб перестати скочуватися в емоційне вигорання і взяти відповідальність за, за свій психологічний і фізичний стан. В тому числі таким чином, допомагаючи собі, ми будемо й допомагати своїм дітям. А це і турбота про свій моральний стан, і про фізичний стан, і про емоційний, і в тому числі про випрацьовування нових правильних ціннісних установок, як жити в цьому світі, ось і для цього раджу читати Віктора Франкла в пошуках сенсу, і Едіт Егер. Вибір. Це такі і Ірвіна Ялома, це такі автори-екзистенціалісти, які допомагають нам шукати сенси і випрацьовувати правильні установки. Тому що ми маємо діагностувати, з чого ми маємо починати, щоб діагностувати той чи інший у себе стан? Дивіться. Емоційне вигорання, воно в принципі часто маскується, знаєте, просто під те, що я стомлений, таке, знаєте, постійне відчуття втоми, таке постійне фонова тривожність, знаєте, розлади сну. Там, знаєте, зниження мотивації щось робити, не знаю, там ходити на роботу, прибирати, навіть те ж саме про там турбуватися про своїх дітей, якщо раніше ви там легко їм щось приготуєте, чи підете з ними погуляти, чи повезти в театр, кінотеатр, все це зменшується. Да? Вам менше хочеться спілкуватися там з людьми і так далі. Продовжимо про методики розпізнавання емоційного вигорання після перерви, і, звичайно ж, поговоримо про профілактику та лікування. І знову вітаю вас, дорогі радіослухачі. Ми продовжуємо з вами Роман Мельниченко, і у нас поради психотерапевта. Якраз ми з вами перейшли до методик розпізнавання емоційного вигорання у батьків. Звичайно, що це е, може стосуватися кожного, да? це може кожен з собою проробити, чи, чи є у нас це емоційне вигорання. Ось, і я зазначив про те, що воно маскується, знаєте, під такі якісь, що ми можемо не звертати на це уваги. Ну просто стомлений, ну просто треба відпочити, але відпочинок нічого не дає. Ви цілий день пролежали, грубо кажучи, за якимись серіалами, чи читали книгу, чи навіть два дні, але ви встаєте зранку в понеділок, і у вас все одно немає сил. У вас все одно ну, ось, або там розлад сну, чи ще щось, і тривога не проходить, і мотивація не повертається. І тому можна піти таким простим. Спочатку з фізичного рівня, да, от про сон я вже сказав про відчуття втоми, але крім них і ще коли в людини такі ознаки емоційного вигорання або те, що ми близько до нього, да? це ще там головні болі. Да, які стають частіше або сильнішають, знаєте, зростає така метеочутливість, І ви вже можете про себе знати, про свою фізіологію, так що коли ви в перестресі, чи щось таке, то у вас починаються головні болі. Або у жінок можуть бути більше там передменструальні болі, там чи ще щось. Тому там, якщо ви в нормі, то вони. Або не відчуваються, або слабкі, а коли ви в стресі, то вони більш сильні. Загальна слабкість, так, таке відчуття, ніби ви захворіваєте, але ви не хворі. Ось. І тому от це все, Тобто емоційне вигорання це не лише про те, що десь там у мене в душі щось не так. Це абсолютно тобто, душа це не щось окреме, да? душа це психеда, психіка наша. Ось психіка, вона абсолютно так же матеріальна, вона з'єднана з нашим тілом, і відповідно те, що в нас емоційно, воно абсолютно однаково відображається на нашому тілі. Які емоційні симптоми так, бувають? Це таке, знаєте, безнадія, зневіра, відчуття такої внутрішньої порожнечі, знаєте, байдужість. І ми знаємо, що ми любимо наших дітей, що ми любимо наших партнерів там, і так далі, але ми того. Не відчуваємо, і ми відчуваємо якусь байдужість, розчарування, знаєте, схильність до плаксивості, зниження здатності радіти, навіть простим речам. Да? Тобто те, що раніше нас викликало, що ми там філіжаночку кави випиваємо, і нам прям так добре, ми там дивимося в вікно чи ще щось. О, сьогодні цілий день було світло, можна було там і радіємо, а все це воно ну, не, не працює. Ось. І... Це теж є такі ознаки, при тому, що нам буде може бути то краще, то гірше, то краще, то гірше, і відповідно, якщо. Ну, скажімо, якщо брати за наукою, то якщо у нас так два-три тижні, чотири тижні ми не приходимо до тями, у нас то краще, то гірше, то краще, то гірше, і скажімо, наші симптоми все довше і інтенсивніше стають. Оці відчуття спустошеності, то це явна ознака того, що в нас наближається емоційне вигорання, що ми вже на шляху до нього. А там, коли ми перегораємо, то недалеко й до депресії, як ви знаєте, ми ці теми з вами піднімали якраз. В листопаді минулого року я якраз в Києві був і проводив із нашої студії про депресію. Раджу вам знайти той ефір, теж подивитися, тому що там дуже-дуже такий, я взяв ефір, який ну, дуже такий розкладений по поличках про депресію там, і так далі, профілактику, симптоми. Тому знайдете, можете подивитися. Далі за емоційними симптомами, як ми можемо себе діагностувати, це як соціально проявляється наше емоційне вигорання. Да? А воно проявляється наступним чином: це таке, знаєте, відчуження. Нікого не хочу бачити. Діти пригають, радіють, хочуть з нами взаємодіяти, а ми не хочемо. Вони навіть нас бісять, коли вони до нас лізуть, або партнери там і так далі. Да? Тобто, це відчуття того, що нам не хочеться з кимось розмовляти, з чимось ділитись. Немає інтересу до спілкування, ось ну, тобто таке відчуження. І от оце, коли, коли ще на це відчуження накладаються неправильні ціннісні установки, що треба жити лише раді себе, і відповідно людина ще сильніше відчужується. Вона думає, мені потрібно відключитися від цих. А якраз досліди психологічні вони показують, що навпаки, коли у нас стрес. Коли в нас депресивні стани, коли вигорання, то навпаки, сісти з кимсь поговорити, обійнятися е нам стає легше, і ми з вами знаємо, що коли в нас є такі ознаки емоційного вигорання, і нас кликали друзі, і ми все таки примусили себе і пішли. То дуже часто стає легше. Ми приходимо такі, думаємо, ну мені стало легше. Поспілкувався з друзями, побачився. Або, наприклад, не хотілося йти гуляти там з дитиною, але ми пішли, і ми відчуваємо, що так класно в дитини стільки енергії. Вона така життєрадісна, лазить там, і ти відчуваєш, що ти відходиш да. Тобто серце ніби як розкривається. Але якщо у нас ціннісна уявіть установка, що треба навпаки їх всіх відігнати і про них забути, ну то ви по, по, буде вторинне страждання. От, тому причина в тому, що ви не хочете бачити дітей, чи рідних, чи там коханих, е, в тому, що у вас емоційне вигорання, і його потрібно е, лікувати. Е, про це ми, звичайно, з вами поговоримо. Тому Соціальні прояви звичайно це не тільки стосується дітей і партнерів, але це стосується і колег, і батьків. Ось і ми в цілому стаємо менш. Там привітними, менш активними і в соціальних мережах, нам там не хочеться лайкати наших друзів чи ще щось. Ну, і нас починають люди підбішувати. Ті, які, знаєте, більш енергійні, більш щасливі, які ну, і ми можемо дивитися, вони там якісь пишуть дописи, що от, а я живу, я стараюся жити там, насолоджуватися чимось там під час війни. І в емоційному вигоранні тебе починає це тригерити, тому що, ну, знаєте. так. Людина, яка попадає в своє нещастя, вона завжди. Ви думаєте, чому з самих древніх часів у нас є такі історії там про Каїна Явеля, про Осіріса і цього сета братів, які теж один іншому заздрив. Тому що коли ми в позитивному настрії, ми розділяємо радість іншої людини, коли ми в негативному, радість іншої людини нас ранить. Ось і тому це теж така сильна ознака. навіть у мене е, був випадок. Е, ну, може, місяць-два е, тому, коли мама казала, що е, мене бісить, е, бісить навіть мої діти, що от вони радісні, такі ходять, радіють. Чому ви радієте? Чому ви радієте? Ось, і ніби вона відчувала, що це за рахунок, в тому числі, її ресурса, діти щасливі, і це вже явна ознака емоційного виграння. Це не те, що ми не потрібно, і звичайно, що вона себе картала. Ця мама, що от у неї такі емоції, переживання. Але просто і ми з нею робили тестування. В неї вже була середня депресія. Це вже сказати ну серйозне емоційне виграння. Ось, ну, середній рівень депресії, тобто, це ще я відсилав її до лікаря-психіатра, ось ну, їй не прописали антидепресанти, сказали далі продовжувати психотерапію. Ну і, в принципі, зараз набагато її легше. Тобто, як би удалося уникнути і без лікування ще медикаментозного ось, вчасно, якби людина звернулася. І тому не потрібно ще себе картати, добиваючи себе, що от у нас такі емоції. Просто потрібно знати, що це ознака захворювання, ознака емоційного вигорання. Ну і звичайно, один із, скажімо, симптомів теж таких, що ми можемо діагностувати у себе, що у нас відбувається емоційне вигорання, це те, що у нас постійна така тривожність фонова, страх, невпевненість. Прошу. Ось euh, треба виключити тут звук, та і все. Ось. Euh, і, а вони постійно підточують наші сили. Це можна уявити, як, знаєте, там з Берези постійно витікає Сік і вона починає осихати, або кров з нас витікає, і. Ну, тобто, це постійно фонова тривога. І з фоновою тривогою ми з вами. Я минулу, минулу нашу зустріч на минулих. Вихідних я присвячував тривозі і антитривожним заходам, і за ці роки я багато записав для вас ефірів про антистресових ефірів. Тому йдете, дивитесь, читаєте літературу і працюєте над своєю тривогою, тому що тривога це прямий шлях до емоційного виграння. Ось далі один із таких теж ознак це прокастинація. Да, коли важко зосередитися на задачах, не хочеться е, е, на них зосереджуватись, немає мотивації щось почати робити, уникання повсякденних обов'язків. Е, далі розвивається якесь відчуття некомпенентності, невпевненості. Ось чи хороша я батько, чи хороша я мати, чи хороша я працівник. Ось. І е, е, чим сильніше Хтось із батьків вигорає, тим сильніше в нього може бути відчуття некомпетентності свого батьківства, що я не зможу, я не справлюсь, і любе, що з, з дітьми трапляється, чи то хвороба, чи невдача в навчанні, стають такою лакмусовою е, бумажкою доволі часто, що я поганий батько, я погана мати, я не справляюся. Ось. І, відповідно, це теж така ознака е, вигорання. Ну і що, що я можу порадити нашим дорогим батькам, щоб не втрачати цей ресурс, щоб емоційно не вигорати? Ось тим, хто вимушені е, переселенці, ті, хто виїхав за кордони, ті, хто е, е, вчать своїх дітей по підвалах, е, придумують там генератори, щоб коли світла не було, як підключатися, ось е, в цьому в умовах цього невизначеності, що ми можемо. Які такі кроки зробити для того, щоб покращити свій емоційний стан? І якби опосередковано так ми впливаємо і на емоційний стан наших дітей? Ну, звичайно, не, не скрізь це можливо реалізувати, але розподіл обов'язків, якщо, наприклад, є велике навантаження з дітьми, то потрібно думати про цей розподіл обов'язків і тим, хто. Внутрішні переселенці і ті, хто зовнішні мами, які більш або де батько на фронті знаходиться і все звалилося на маму, все одно потрібно сісти і гарно подумати про розподіл обов'язків: чи можна дітей іноді відсилати до діда й баби, чи можна привести діду й бабу, щоб вони жили? Якщо вони в ресурсі достатньо там молоді, люблять внуків і їм це не в тягость. Ну звичайно, ми не повністю перевішуємо, а хоча б частково, щоб іноді уділяти собі час, можливо, наняти на няню, можливо, відправити в дід Можливо, залишати на продльонку, і потрібно докласти чимало зусиль, щоб добитися того, щоб була ця продльонка, щоб був цей дитячий садок. Може, якісь курси підвищення е знавчання, куди можна дитину завести. Ну, якісь да є такі групи для розвитку дітей. Ось і як це все забезпечити, як це зробити, і потрібно це прямо скласти і взяти в довгу стратегію. Як протягом наступних місяців добитися того, щоб розподілити ці обов'язки? Можливо, не потрібно дітей кудись там відправляти, чи на якісь курси, чи до діда баби, чи діди бабів вести до себе, чи ще щось таке. Можливо, просто потрібно, щоб хтось приходив раз на тиждень, прибирав, мив підлогу, вимивав там весь посуд, робив генеральне прибирання. Можливо, цього буде достатньо, або можливо, наготовлював їжу. В якійсь там, ну, наприклад, там ми колись робили, коли діти були меншими, і ми не справлялися, бо в нас троє дітей. То ми іноді у нас була така жіночка, якій ми завозили ну, продукти, і вона нам готувала там такі складні страви, типу, там м'ясні, там нажарювала нам відбивних котлет, там, і все. Потім це все по судочках, там заморозив. І потім тобі вистачає на 3-4-5 днів, тому що коли там три хлопці, то вони їдять дуже багато. Ось і відповідно, це просто треба сісти і подумати, креативно віднестися до того, як зважаючи на фінанси, на час і е, інші ресурси е, зробити. Тому що зазвичай, просто коли ми в стресі, ми про це навіть не думаємо. Але е, всі клієнти, які до мене приходили, коли ми починали про це думати, коли я їм пропонував, завжди знаходились і ні разу такого не було, що їх не знаходилось. Іноді просто мамі потрібно дітей відправити кудись. Раз на тиждень чи два рази на тиждень по 4-5 годин, щоб побути з подругами, чи побути на самоті, чи просто виспатися, чи ще щось таке. І цього буває достатньо. Потрібно просто зрозуміти, що потрібно в цьому напрямку нам робити. Далі підтримка соціальних зв'язків. Обов'язкова підтримка. Я вам вже приводив цей приклад. Ось тому після переселення в інші регіони України або за межі України. Все одно мають підтримувати соціальні зв'язки, розбудова соціальних зв'язків туди, куди ви переїхали, роз підтримування соціальних зв'язків в онлайні, тому що багато де люди із за стресу, ті, які залишились в Україні, і ті, які виїхали за кордон або в інші регіони України, вони із за стресу втратили контакт. Тому що хтось комусь хотів щось там пожалітися, а хтось вважає, що він страждає більше, але обоє вони знаходяться в стресі, і можна спробувати відновити такі зв'язки, які з-за ерунди розпалися, прийняти один одного, свій унікальний досвід, що кожен проживає свій унікальний досвід, і відтворити ці стосунки. Ось підтримувати стосунки в онлайні, якщо це партнери, які чоловік на фронті, жінка. Ну, в себе вдома або тимчасово переміщення, або якщо чоловік не на фронті просто залежить в Україні, а якось розлука, то потрібно підтримувати стосунки. Я за це записував. Я про це записував декілька ефірів: як підтримувати стосунки на відстані у подружжя, як підтримувати стосунок з дітьми теж на відстані, ось це теж потрібно з цим працювати. Ну і звичайно. Зустрічатися з друзями, з колегами, але не на ізнос, ось, а для підпитки ресурсу, тобто зустрічатися з тим, з ким нам легше, з ким нам добре, ось, о, і робити упор на зустрічі з цими людьми. Але і відновлення старих стосунків теж доволі треба спробувати: якщо вийде, то вийде, не вийде, то не вийде. Далі, це такий о, любов до себе, здоровий егоїзм, збалансоване таке самопіклування, да? Що о, перше, це ціннісний ціннісний вимір. Що на ціннісному вимірі ми говоримо собі, що я, як батько чи мати, повинен пам'ятати, що мій, е, е, мій стан емоційний і фізичний, е, мій догляд за собою, е, це не розкіш, е, це не егоїзм, а це необхідність. Це необхідність. І ось цей е, здоровий егоїзм, який має заключатися в тому, що ми повинні. Турбуватися про своє емоційне, ну, психологічне і фізичне здоров'я і приділяти цьому час, знаходити цьому час, навіть якщо потрібно буде цим часом пожертвувати, ну, наприклад, щодо дітей, тому що для дітей важлива не кількість, а якість проведеного з ними часу. Ось якщо ви з ними 24 на 7. І будете постійно роздратовані, емоційно вигорівші, це ніякої користі дітям не принесе. Ось тому якісний час, який ви можете дитині уділити півгодини в якийсь день, в інший, там на вихідних декілька годин, От, 15 хвилин зранку, 30 хвилин ввечері, якісного часу. Що таке якісний час? Да? Це коли спілкування очі в очі, і не для того, щоб дитину. Присоромити, що вона неправильно учиться, чи промотивувати її вчитися, це не про якісне спілкування, тому що це якби побутові справи. А це про те, як ти, що з тобою, я тебе люблю, давай я тебе обніму. А що ти хочеш разом поробити, помалювати, пограти, ну не знаю, в карти, якісь настолки, піти прогулятися вулицею, піти разом пошопитись. І отут такий момент, що. Іноді батьки не можуть не знають про що спілкуватися з дітьми, робіть щось з дітьми разом, і тоді буде і спілкування. Да? Тобто, коли ми робимо щось разом, ми можемо разом готувати, ми можемо разом прибирати, ми можемо разом огуляти вулицею, ми можемо гуляти в якісь ігри, в настолки. і хай це буде півгодини, хай це буде 40 хвилин, хай це буде навіть 20 хвилин, але це вже буде якісне спілкування, тому що ми проводимо час. Поза побутом, да? тобто, час в побуті теж важливий, але поза побутом це такий більш якісний час. От, і коли ми проводимо такий якісний час, тоді нам легше проводити такі душевні розмови з дітьми, під підтримкою з ними емоційного зв'язку. І коли в нас є щирість і відвертість у стосунках з дитиною, то це стає дуже ресурсним. Це не виснажує, тому що нас виснажує. Коли ми до дитини, а відклику звідти нема. Коли ми хочемо їй якось потурбуватися, а вона це не приймає. Коли ми хочемо їй щось порадити, а вона не приймає. Ось і ми думаємо: блін, і, і нам здається, що ми не можемо проявити свою батьківську турботу, і це теж посилює наше емоційне вигорання. Але е, уже в емоційному вигоранні або в його предвісниках ми починаємо втрачати емоційний зв'язок з дітьми, а вони його з нами. І щоб його відновити, потрібно щось робити разом, а не заходити на душевні теми. Душевні теми йдуть за тим, коли емоційний зв'язок відтворюється, після того як ми провели якісний час разом. І тому, якщо, наприклад, у вас діти підлітки, ви не можете з ними знаходити якусь мову. Є книга Гері Чеппана: П'ять мов любові для підлітків. Берете, читаєте, робите тести і використовуєте. Ось далі. Звичайно, що коли ви бачите всі ці ознаки, що є у вас таке вигорання, ось є, можна знайти тести на емоційне вигорання в інтернеті. Лише дивіться, щоб вони були. Перевірені або Всесвітню організацію здоров'я, або якимись науковими інститутами, американськими, британськими чи якимись європейськими, наприклад, німецькими. Ось. І таким чином це буде висока валідність цього тесту. І ви можете його робити. Також підходять сюди тести і на депресію, в тому числі, тому що вони теж там низький рівень депресії, по суті, може вказувати на початок емоційного вигорання. Ось. Хоча емоційне вигорання це ще не депресія. Ну, можна сказати, що. Да, це предвісник, який може потім привести до того ж самого захворювання. Ось, і тому ви можете використовувати ті ж тести, що я вам давав раніше, депресії, або подивитися записи, ось і робити, і потім читати літературу про те, як протидіяти емоційному вигоранню, і задіювати це в своєму житті. Ось, звичайно, налагодження сну, те, що я вам казав, що ті симптоми, да? тобто треба турбуватися про сон. От я про сон записав декілька ефірів, ось тому обов'язково їх послухайте. Сном така штука, що його можна, навіть якщо повітряні тривоги були декілька ночей підряд і ви декілька ночей підряд не висиплялись, то сон така штука, що можна виспатися за задні числа і трішки наперед. От, тому це потрібно теж користуватися. Ось і далі це пошук фахової допомоги. Да не потрібно боятися звертатися до психолога, до психотерапевта, психіатра. За підтримкою, ходіть на групові терапії, індивідуальні терапії. Сьогодні є дуже багато програм державних безкоштовних або майже безкоштовних, там чисто за донат, де можна доєднатися до групи людей і протидіяти цьому емоційному вигоранню. Ну і один із способів це така, знаєте, розробка планів на майбутнє. Навіть коли у нас є невизначеність, ми маємо горизонт планування робити все одно на кілька. Років, і це ви можете послухати в моїх передачах про тривогу. Я там дуже детально про це розказую. Ну а на сьогодні все. Якщо у вас будуть запитання, мої колеги скоро викладуть ефір на Ютубі Радіо НВ, підписуйтесь, хто не підписаний, і там ви можете в коментарях задавати мені запитання, іноді я відповідаю там, іноді просто собі записую і потім провожу на них ефіри. Також є у Фейсбуці, є в Телеграм, можете писати мені там. До наступних зустрічей. Пока. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.